Одночасно в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. У червоній зоні карантину вже 5 областей України. Херсонська, Донецька, Дніпропетровська, Одеська і Запорізька. Там під забороною робота кафе, ресторанів, кінотеатрів, театрів, ТРЦ і непродовольчих ринків. Скасовані масові заходи. Обмежень можна уникнути лише за умови 100% вакцинації персоналу і відвідувачів. Посилений карантин від сьогодні у Львові. Школярів відправили на двотижневі канікули, а усім закладам дозволили працювати лише за умови імунізації персоналу або ж негативного ПЛР-тесту. Львівські театри, філармонію, органи, зали, галереї можна зайти тільки з сертифікатом вакцинації або ж негативним ПЛР-тестом. Кількість відвідувачів не більше 50% від загального числа місць. В Україні створили 900 мобільних бригад для контролю за дотриманням карантинних вимог. Про це повідомив очільник МОЗу Віктор Ляшко. У їхньому складі будуть правоохоронці і працівники Держспоживслужби. Перевірятимуть носіння масок і сертифікати про вакцинацію. У разі порушення правил проведуть роз'яснювальну роботу і складуть адмінпротокол. На Донбасі за минулу добу 4 ворожі атаки. Окупанти били в напрямку Луганського і Кримського зі станкових і протитанкових гранатометів. А неподалік Талаківки накривали українські позиції ще й зі стрілецької зброї. Наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Втрат серед армійців немає. ОБСЄ зупинила свою спостережну місію на сході України після протесту поблизу штаб-квартири у контрольованому бойовиками Донецьку. Голова місії заявив, що зробили це з міркувань безпеки. Мовляв, протестувальники заблокували вхід до готелю, де базуються спостерігачі. Я нагадаю, минулого тижня українські армійці схопили чоловіка, який під приводом розмінування території вів розвідку поблизу Золотого. Пізніше виявилося, що вивідувач – це громадянин Росії Андрій Косяк. Він брав участь в обстрілі позицій Збройних сил. Окупанти вимагають звільнення затриманого. Мовляв, він був членом СЦКК – Спільного центру контролю і координації. Теракт чи вчинок психічно хворої людини. Житель невеликого норвезького містечка минулого тижня убив 5 людей, що спонукало чоловіка до такого злочину, і чому правоохоронці змінили версію слідства, розкаже Тетяна Логунова. Море свічок та квітів, маленьке містечко Конгсберг, що на півдні Норвегії, сумує за своїми загиблими. Для нас дуже важливо бути тут, щоб показати рідним загиблих, що ми разом із ними. Я не знала особисто людей, яких вбили, але водночас я відчуваю, що ми були знайомі. Еспен Андерсен Братен, 37 років, громадянин Данії, який мешкав у Конгсберзі. В середу ввечері він узяв лук та стріли і пішов у центр міста полювати на людей. Цілив навмання. За 10 хвилин убив 5 перехожих, 4 жінок та чоловіка. Ще 2 важко поранив. Я бачив чоловіка, в якого зі спини стирчала стріла. Так, прямо зі спини. Це наш поліцейський, який того вечора був не на службі. Його поранили біля магазина. Стрільця заарештували живим і неушкодженим. Спочатку поліція кваліфікувала його дії як теракт. Утім, після допиту лучника основна версія змінилася. Виглядає так, що найімовірніше його дії були спричинені психічним розладом. З огляду на стан здоров'я, затриманий перебуває у закритому психіатричному закладі. Він зізнався у скоєному, але не визнає себе винним. Конгсбергський лучник був відомий поліції і раніше. Його притягали до відповідальності за крадіжку, торгівлю наркотиками та погрози власним батькам. Кілька років тому чоловік прийняв іслам і, на думку правоохоронців, був схильний до радикалізації. Сусіди ж згадують, він був тихим і злим. Кремезний чоловік з коротким волоссям і стурбованим. Ні, не те слово. Із серйозним виразом обличчя. Він ніколи не усміхався, лише недоброзичливо дивився. Він виглядав злим, і він завжди був один. Убивство людей засудив і новий прем'єр Норвегії. Йонас Гар Стьоре офіційно очолив уряд на наступний день після подій у Конгсберзі. У своєму першому виступі він висловив співчуття і згадав про теракт, який 10 років тому шокував не тільки Норвегію, а й увесь світ.
У моєму уряді є два міністри, які пережили трагедію на острові Утоя. Ще шестеро людей, які були там, працюють на різних посадах в урядовій команді. Це був жахливий теракт, і події, які ми переживаємо нині, змушують нас думати про людей, які бачили цей жах на власні очі. Ми з вами. Тетяна Лугунова, Павло Лисенко, німецьке бюро телеканалу «Інтер». На Гаїті викрали 16 американців і одного канадця. Це були християнські місіонери разом із родинами. Вони прямували автобусом до аеропорту. Серед зниклих – жінки і діти. За даними «Нью-Йорк Таймс», до викрадення причетна одна з банд, які орудують на Гаїті. Після вбивства президента Жовенеля Моїза улітку кримінальні групи контролюють половину столиці Порто-Пренса. Південь Індії потерпає від повені. Через тривалі зливи місцеві річки вийшли з берегів, подекуди сталися зсуви ґрунту. У штаті Керала стихія вже забрала життя щонайменше 21 людини. Затоплено будинки, сільськогосподарські угіддя. Влада розпочала евакуацію. 4 роки тому в цьому ж штаті внаслідок повені загинуло понад 400 жителів. Майже 200 тисяч змушені були покинути свої домівки. Вчора було 4 суви з пагорбу позаду мене. Уся вода, все, що там було, ринуло вниз. 5 крамничок тут внизу геть чисто змило. Схил поряд із нашим домом не витримав. Було багато руйнувань і втрат. Будинок знесло, дітей знесло. Вода затопила наші домівки. Ось тому нас евакуювали. На Канарах 5-й тиждень триває виверження вулкану Кумбре-В'єха. Будь-яких ознак, що воно невдовзі закінчиться, немає, кажуть фахівці. Напередодні на острові Ла-Пальма відбулися зо півсотні підземних поштовхів. Найпотужніший був магнітудою 4,3. Через попіл від вулкану скасовані авіарейси. Потоки лави вже спустошили понад 700 гектарів землі. Зруйновані майже 2 тисячі будинків. Зі своїх домівок виїхали близько 7 тисяч жителів. У В'єтнамі жінка створює унікальні картини за допомогою клаптиків із шовку. Усі свої роботи присвячує рідній країні. На те, щоб її талант помітили, пішов не один десяток років. І нині витвори мисткині вже коштують кілька тисяч доларів. Катерина Кравець продовжить. У цій захаращеній кімнаті в Ханої 61-річна Тран Хандхук створює свої незвичні картини-аплікації. Вже 40 років її надихає одна єдина тема – в'єтнамські пейзажі. Усі мої роботи – це поєднання пристрасті і краси, яку я побачила, подорожуючи країною. Я хочу розповісти про свою любов до В'єтнаму за допомогою матерії, показати всю неповторність нашої батьківщини. Щоби відтворити яскраві кольори рідного краю, жінка пускає на шмаття шовкові шалики або тканину, яку використовують для жіночого національного вбрання – аозай. На полотні усе закріплює клеєм. Для моїх аплікацій потрібні сотні дрібних деталей, тому я не можу дозволити собі у цій кімнаті кондиціонер або вентилятор, адже все вмить розлетиться. Тож мушу терпіти спеку і задуху, коли працюю тут лише я і тканина. Упродовж багатьох років займатися улюбленою справою мисткиня могла лише вночі. У день ходила на роботу, щоб прогодувати себе. Доля посміхнулася у 2000-му, коли один з її витворів придбав американський колекціонер. А вже за 10 років жінку почали регулярно запрошувати на різноманітні виставки. Я просто вражена. Тут є чимало пейзажів, які нагадують мені моє рідне містечко. Пробуджують теплі спогади і почуття. Нині картини в'єтнамської художниці коштують від 1 до 5 тисяч доларів. Катерина Кравець, новини, телеканал «Інтер». 200 людей роздяглися задля порятунку мертвого моря. Масштабну фотосесію за участі моделей від 19 до 70 років влаштував американський фотограф Спенсер Тунік. Тіла учасників арт-проекту пофарбували у білий, як символ стовпів солі. А вся колона людей вишикувалася, ніби труба, що живить найсолоніше море світу. Своєю роботою митець хоче привернути увагу до проблеми висихання мертвого моря, яке щороку зменшується на метр. Усе через видобування мінералів і глобальне потепління. І наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й. Тоді побачимося. До зустрічі.